Ця виставка є частиною великого літопису оборони Маріуполя про 86 днів героїчного подвигу захисників, які боронили місто Марії. Цей літопис він зібрав у себе правдиві свідчення тих подій безпосередніх учасників. Військовослужбовці, які боронили місто, давали свідчення і вже на основі їхніх історій готувався цей літопис. Далі з'явилася ідея виставки. Вона в формі стріли, і вона створює, де б вона не стояла, такий промисловий образ міста. Тобто це така перша метафора, яка зчитується, коли ми думаємо про Маріуполь. Ми обрали труби для того, щоб підкреслити цей образ. І труби світлі, вони символізують початок оборони міста. Темні – це вже завершення і понівечене, і спалене місто. Важливо, що простір в цій стрілі, він двомовний. Потрапляючи всередину, ці панелі, вони україномовні. І таким чином ми підкреслюємо те, що Україна знаходиться в зоні конфлікту, в самому центрі конфлікту і спостерігає його зсередини. Бореться за свою незалежність, переживає вибухи, вистріли щодня. Простір ззовні виставки, він є англомовним, і це символізує міжнародну спільноту, яка спостерігає за цим конфліктом десь далеко. Перший – це енергетичні напої, другий – це ліхтарик, і військові нам казали, що вони з ним не розставались. Третій – це, ми називаємо це символ самоідентифікації українських військових, це жовтий скотч і синя ізолента. Саме так вони собі на плече вішали, щоб ідентифікувати один одного. Санітайзери – дуже неочікувана історія, як для нас, так? Але після епідемії ковіду в будівлях місцевих адміністрацій, школах лежали просто цілі ящики. І військові, і це дуже допомагало військовим. І, напевно, найщемкіший з них, я кожного разу, коли до нього підходжу, в мене мурашки, просто по шкірі, це коржик, який вони готували з того, що було під рукою. Завтра буде 30 місяців, як наші рідні, 36-та окрема бригада потрапила в полон в місті Маріуполь при прориві, при спробі прориву на Азовсталь. Я гадаю, що такі заходи дуже важливі, тому що дуже багато наших героїв ще досі знаходяться в ворожому полоні, там, де їх катують, де над ними знущаються, і де жодна Женевська конвенція не підтримується. Захищали свою країну і свій народ, і свої міста. Вільні мають стати голосами полонених, щоб всі не забували подвиг наших бійців при обороні Маріуполя, котрі стримали навалу ворога одними з перших.